Я Цуріна Інна Олексіївна, я завідуюча науково-методичним відділом Національної парламентської бібліотеки України, тобто людина, яка обізнана станом бібліотечної справи по цифрам, по таким зборам, по таким відвідуванням бібліотеки, тому десь володію ситуацією, яка сьогодні є в Україні. Ну, можливо, ми зрозуміли, що якщо ми чекаємо перемін, то ми самі їх маємо робити. І оце саме така громадська зацікавленість, тому що ми відчуваємо, що бібліотеці дуже важко. Практично вперше за 4 тисячі років ми маємо конкурентів, як вижити. І ми зрозуміли, що саме від нас залежить, чи будемо ми в майбутньому. Чи залишиться взагалі бібліотека, чи стане щось таке без слова «бібліо». Зважте на те, що всіх учасників досить багато. Воно вже для них зробило. Тому що те, що вони представляють, то є досвід бібліотек України, цих 6 регіонів. Ну, я взагалі з пошаною відношусь до цих регіонів, тому що тут таке досить трепетне відношення до слова, до освіти і до бібліотеки. І мені дуже приємно, тому що дуже багато таких цікавих якихось, я не кажу інновацій, інновацій то дуже забагато, але якихось таких, те, що для людини, що ми трошки повертаємось до людини, питаємо в неї, що ви хочете, і намагаємося це зробити.